Ми сьогодні побували в Авдіївці якраз після мінометного обстрілу. Нас там зустріли з кулаками, бо місцеві жителі не підтримують цілісну Україну. Дізнавшися про те, що ми представляємо українське телебачення, вони все ж таки трошки розкуйовджили нам камеру. І все, що вдалося нам познімати, прошу подивитися у нашому матеріалі. Ми заїхали в Авдіївку під мінометний обстріл. На вулицях порожньо, люди в підвалах. Обстріл тривав близько півгодини, і ось його наслідки. Все живі у вас? Да, живі. Жінка лежить мертва. Місцеві жителі шоковані. Міни на їхнє подвір'я сьогодні лягли вже вдруге. Їм немає на кому зривати злість і розпач від війни, окрім нас. Не трогайте нас. Телевидение. Успокоились. Какое телевидение? Да мы уходим, все. Пошли. Хохлы. Быстро отсюда. Отсюда. Поубиваем сейчас. Тут не підтримують Україну і чекають, коли прийде влада так званої ДНР. Эти национальные гвардии одних бандитов понабрали, а ДНР российские. Какие они российские, если дети всех пошли туда? Наших пол Авдіївки пошло туда. Від ворожих мін постраждали самі житлові квартали. Одна жінка загинула.